куди можна, да, відсувати, мене знімійте. Цей прагнучий уваги чоловік, депутат Коростенської міської ради Андрій Недашківський, не пропускає жодного заходу, пов'язаного з темою сміття. Він впевнений, що учасники акції, яка відбулась 23 березня, стояли з плакатами проти Віталія Науменка за кошти. Смотрим, вот наблюдаем за движением. А вы не участники акции? Нет, конечно. Нет. Какой акции? Как бы мы платим податки, ага. Типа, ну, понимаете, и шуприки-то не было этого. А чему саме тут вы решили зібратися? Ну, потому что, а где еще? Як бачимо, вирішення сміттєвого питання перейшло з кабінетів у іншу площину. У соцмережах та на плакатах активістів сміттєвої теми звинувачують у рейдерстві та спробах заробити на гучному конфлікті. Ситуація, яка складається, брудніша за саме сміттєзвалище, якому вже 50 років. У хід пішли багаточисельні фейки та анонімні дописи на Фейсбуці. Нагадаємо, проблема розпочалась з того, що балансоутримувач полігону КВГП заключило договір з фірмою «Укрекосервіс Плюс», аби останні займались сортуванням відходів. Місцеві жителі помітили, що на полігон почали возити львівське сміття і влаштували багатоденний пікет під сміттєзвалищем. З того часу на полігон завозять лише відходи з Коростеня. А окремі особи регулярно піднімають цю тему у соцмережах та долучаються до всіх заходів, що пов'язані з полігоном. Офіційно питання подальшої співпраці з «Укрекосервіс Плюс» вирішується у кабінетах. Неофіційно іде інформаційна війна. Активісти проти приватників. Хто виграє? Очевидно, боротись проти сміття простіше, ніж за. Але це для мас-медіа. Що ж до реальних справ, вони вирішуються не у соцмережах, а за підписаннями документів. Яким буде результат, сподіваємось, позитивним для громади, а не окремих осіб.